Телеканал «Репортер» продовжує розповідати цікаві історії одеситів, які наближують нашу перемогу і особистим прикладом демонструють, що кожна людина може долучитися до доброї справи. Цього разу ми приїхали на фабрику барабанів. Ні-ні, тут не виробляють музичні інструменти, як ви могли подумати. Тут виховують справжніх музикантів. Ельнур Рустамов – засновник школи. Чоловік каже, що до війни зібрав навколо себе групу музикантів. В довоєнні часи барабанщики виступали на центральних вулицях міста для одеситів та гостей Південної Пальміри. Однак 24 лютого змінило життя всіх українців. Розпочалася боротьба за свободу та незалежність. Ельнур, як і більшість одеситів, доєднався до виробництва фортифікаційних споруд. Чоловік грузив мішки з піском на центральних пляжах Одеси. Саме там і народилася ідея підтримати наших містян ще й музикою. Був такий момент, що я у нас був, як і в будь-якому місці, обід, да, війна війною, а обід по розписанню. Я сидів, кушав, і у нас там був оперний певець, він просто вот так вот всіх останавливав в моменті, і всі бросали мішки, становились і починали петь гімн України. И я в какой-то момент подумал, что было бы здорово привезти сюда барабан, потому что барабан – это же идет орда, да, в любых битвах это барабан, это он же заряжает нереально. Я привез барабан, привез своего препода, Женю. Мы сыграли песни, нас на утро отметил бумбокс, нас отметил Вакарчук. Ну и самое удивительное, что с нами произошло, это нас выставил Бон Джови у себя в Твиттер. З тих пір про одеську фабрику барабанів дізнався в прямому сенсі весь світ, а у самій Одесі виявилося багато охочих навчитися грати на барабанах. Саме тому школа розпочала свою роботу після певної паузи. Засновник фабрики барабанів каже, що від самого початку було прийнято рішення частину зароблених грошей передавати на підтримку нашим захисникам. Мы решили восстановить работу, мы открыли нашу школу. Мы сотрудничаем с 35-й отдельной бригадой морской пехоты, мы все донатим туда. Мы собрали там на два джипа, на квадроцикл. Мы помогаем как можем, мы играем каждую субботу на Дерибасовской, мы собираем средства по чуть-чуть, собираем некие суммы, вот, и помогаем армии. Крім допомоги для наших янголів-охоронців, барабанщики вирішили підтримати і маленьких українців, які були вимушені покинути свої домівки та переїхати до Одеси. Разом з благодійним фондом «Прозорі», а також корпорацією «Монстрів», фабрика барабанів надає безкоштовні уроки для внутрішньопереміщених дітей. Почав співпрацювати з несколькими фондами, один із них – це «Прозорі». Є такий фонд у нас, скажімо так, в Одесі. И они говорят, у нас очень много детей-переселенцев, можете ли вы как-то поучаствовать? И я сразу откликнулся, говорю, мы можем поучаствовать, давайте мы возьмем 3-4 группы детей, по 4 человека, и будем им преподносить нашу барабанную школу, наши уроки. Чтобы вы понимали, реакция детей, она очень трудно описуемая, особенно после того ужаса, который им пришлось пережить в их родных городах. И мы просто не могли остаться в сторонке, скажем так. Потому что сегодня вся страна помогает, и каждый находится на своем фронте. Я вот с самого начала войны говорил, вот сейчас вам тоже скажу, что фабрика барабанов стояла и будет стоять на музыкальном фронте Украины. Викладачі фабрики барабанів – досвідчені музиканти. Євген навчив грати на доволі гучному інструменті вже багато одеситів. Хлопець каже, що улюблених вихованців немає, адже всім намагається приділити однакову увагу. Тим, хто ще не вирішив, чи хоче спробувати гру на барабані, радить прийти на пробне заняття, адже воно точно не буде зайвим для їхнього кругозору. Каждый, конечно, схватывает эту информацию по-разному, но обожаю всех. Привязываюсь ко многим, у меня уже есть разные группы, всегда приходят разные люди, ты всегда вот находишь какую-то связь с ними, у каждого своя интересная история, кто почему решил заняться барабанами. Вот. И схватывают все по-разному, но те, кто занимается, это сразу видно, и у них, конечно же, результат приходит быстрее.
Викладач зазначає, що незалежно від вашого віку можна з легкістю опанувати техніку гри на барабанах. Звісно, деякі прийоми та варіативність гри діти запам'ятовують швидше за дорослих. Учить проще, наверное, взрослого, потому что он более покладистый, послушный, но учатся быстрее дети. Они информацию быстрее впитывают, обрабатывают. У меня вот много групп детей у нас есть, и ребята, они могут быть балованы, не смотреть, что там на доске, что я говорю, что играть, но как только они сосредоточились, они спокойно начинают играть, и ты такой: о, так мы тут полчаса просидели, побаловались, а ты, оказывается, все умеешь, все понимаешь. Быстро учатся ноты читать. Взрослым иногда так надо еще объяснить, что это такое. Дети: ага, сами посмотрели, я еще могу не успеть что-то рассказать. Они вперед полетели играть. На диво, у школі, крім барабанщиків, можна зустріти і гітаристів. Все ж таки додатковий музичний супровід точно не буде зайвим. Елонін грає на гітарі вже понад 10 років. Каже, що фабрика барабанів допоможе кожному починаючому музиканту визначитись з музичними вподобаннями. Вони тільки приходять сюди і через 2 години вони грають свої пісні вже. Якийсь елементарний, знаєш, стандартний біт, але вони вже, я бачу по очам, що там щось таке у них. Там, Боже, це я там друзів там привожу сюди, вони ніколи не займалися музикою, але вони коли сюди попадають, вони зразу, у них все ярче в глазах. Анастасія почала грати на барабанах нещодавно. Каже, до цього вже займалася музикою та вміє грати на фортепіано. На майбутнє бажає опанувати ще й гітару. Мы гуляли с папой по горсаду и увидели выступление людей из фабрики барабанов. Ко мне подошла девочка, сказала: не хочешь записаться на пробный урок? Я такая: ну давай, попробуем. То есть больше как-то эксперименты в музыке, что-то такое. У меня было 2 урока плюс 1 пробный. Ну, чему научилась? Координации. Понимать, где правая, левая рука играет. То есть потихоньку так продвигаемся. Засновник школи зізнається, що сьогодні популярність української музики знаходиться на досить високому рівні. Однак не слід забувати про починаючих виконавців, які тільки знаходять своє місце в українському шоу-бізнесі. Їм сьогодні надзвичайно складно, і вони потребують визнання. Все стало в тисячу разів складніше. Люди оказались без роботи. Как и моряки. Вот моряки, музыканты, творческие личности, потому что в основном многие ездили, выступали за границей, сейчас выезжать невозможно. Ну и развлекательный контент, как вы понимаете, тоже пошел на спад, потому что людям чуть-чуть не до песен. Да, мы видим, как идет украинская культура, как она развивается, как она поднимается, мы это все прекрасно видим. Видим это в топ iTunes, да, но это точечные истории, а есть массовые, да, начиная с каких-то групп, которые в ресторанах играют, заканчивая, да, какими-то уже музыкантами. Сложнее стало, сложнее, гораздо сложнее. Фабрика барабанів – це креативне музичне ком'юніті, яке досить швидко розвивається. Молоді музиканти з перших місяців війни підіймають настрій одеситам та всім тим, хто тимчасово не може повернутися до своїх домівок. Ця школа ще виховує не одного професійного музиканта та подарує українській музиці свіжих та талановитих професіоналів своєї справи. Василь Базавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».